який він секс? О, господи, навіщо ти спитала? У мене ще не було сексу. А чого ти смієшся? Переспавши з купою дівок, ти не стаєш експертом. Швидше, шльондро. Ти трапа мою подругу! Очам своїм не вірю. Де б ми ще зустрілись? Ми з моїм першим знову здибались на зустрічі сексоголіків. Я втік, бо вже завівся далі нікуди. Моя проблема у тому, що я не можу бути вірним. І ти борешся з цим у ліжку. Ой, Лей, познайомся з моєю дружиною. Сем, я тобі зрадила. Ти скільки разів? 16. У мене навіть стільки знайомих нема. Ні, 16 разів з одним хлопцем. То це через тебе мій друг Джейк став найбільшим бабієм у світі. Ти така гарна, така вразлива. А ще у тебе на лобі написано «Шукаю великий член». Ти можеш звабити будь-яку жінку. Але я обрав тебе. Бо я не піддаюся. Через кілька років я стану страшним старпером, який облизуватиметься на молоду. Хіба це не круто? Кожна дівчина знає, що колись знайде свого єдиного. Але він може виявитись козлом, до якого вона прикипить, мов нарик, до героїну. Ти чудово знаєш, куди лізеш. Когось тікаєш? Так. Ти достатньо сильна, щоб не боятися і бути вільною. По нас і не скажеш, що ми не пара. У нас би нічого не вийшло. Ми надто різні. Чоловіки не дружать з жінками. Це прописна істина. Хіба? А ви звідки знаєте? Дякую, Джейко. За що? За те, що навчив мене любити. Ви що, під кайфом? Щойно нюхнули. Я так завагітніла, Генрі. Серйозно? Ага. Телефон на голосному зв'язку, а я в поліції! Кохаю тебе! Елейн! Елейн! Ненавиджу мелодрами. У фільмі «Кохання без зобов'язань».